У проєкті «Влада сумчанам» на телеканалі ТВ заступник сумського міського голови, керуючись справами виконавчого комітету Сумської міської ради Степан Пак. І сьогодні ми говоримо про підготовку до президентських виборів. Отже, Степане Яковичу, 31 березня президентські вибори. Що треба знати людям, які прийдуть на голосування? Скільки виборчих дільниць працюватиме в Сумах? Місто Суми умовно поділено на два виборчих округи. Це 157-й виборчий округ, 158-й виборчий округ. Це десь приблизно 2 до 1, бо частина Залізного району відноситься до 158-го Залізного округу, центром якого є місто Білопілля. Що стосується кількості дільниць по місту Суми, їх 133, 132 – це є дільниці на постійній основі, і 33-я – це спеціальна виборча дільниця на тимчасовій основі, яка буде розташована у слідчому ізоляторі міста Суми. Що стосується більшої чи меншої дільниці, їх є декілька видів. Є великі виборчі дільниці – це там, де близько 1000 і більше. Середні виборчі дільниці – це в середньому 800 плюс-мінус 100. І малі виборчі дільниці – це в межах 300 осіб, які будуть голосувати там. Як я вже сказав, є ще спеціальні виборчі дільниці на постійній основі, які будуть розташовуватися в обласних та міських лікувальних закладах. Там будуть голосувати, можливо, медичний персонал, який буде на той час на робочому місці, і, звичайно, ті пацієнти, які будуть на той час знаходитися, нагадую, на стаціонарному лікуванні в даних лікувальних закладах. Виборчих дільниць стало не менше, вони приблизно такої самої кількості. Єдине, що кожного разу нам у місті Суми доводиться дещо з труднощами розташовувати виборчі дільниці в тому чи іншому приміщенні, оскільки виборчі дільниці розташовуються як у приміщеннях комунальної власності, так і приміщеннях, які належать до інших форм власності, в тому числі і форми приватної власності. Тому, коли ми говоримо за приміщення так звані наші, які відносяться до комунальної власності Сумської міської ради, то тут проблем майже немає. Степане Яковичу, наскільки міська влада подбала про те, щоб голосувати змогли люди з обмеженими можливостями? Частина тих, які не пересуваються самостійно, частина до них, вони будуть зареєстровані у виборчих дільницях, і виборчі дільниці будуть організовувати так звані виїзні голосування за участю членів дільничної виборчої комісії, а ті, хто пересувається на візках, для тих, в принципі, доступність ми намагаємося зробити максимальною. Але зрозуміло, що далеко не у всіх приміщеннях є пандуси. Якщо є пандуси, то по державних будівельних нормах вони в якійсь тій чи іншій мірі не відповідають. Але за прикладами інших років ми бачимо, що це не буде великою проблемою для тих осіб, які захочуть самостійно проголосувати, як і всі, на виборчих дільницях, тому що і члени виборчої комісії, і спостерігачі, і ті, хто їх супроводжує, я думаю, ми зможемо допомогти їм дійти до самої виборчої дільниці, отримати бюлетень і таємним голосуванням у відповідній виборчій кабіні на виборчій дільниці проголосувати так, як вони захочуть голосувати. Дуже важлива робота – це підготовка списків виборців до дня голосування, щоб люди могли себе там знайти і щоб не було проблем із тим, що людина прийшла голосувати, а її прізвища в списку немає. Яка робота виконана у цьому напрямі? Більше року активно працюємо над тим, щоб державний реєстр виборців був у нас якомога сформований, ну скажімо так, ближче до 100%, але ми зараз не можемо сказати, що він вже 100%, тому що у нас є деякі труднощі. Тобто частина людей, які, скажімо так, зареєстровані за одною адресою, проживають за іншою адресою. Тому частина може бути таке, що частина людей не отримують запрошення на вибори, бо вони фактично там не проживають, хоча зареєстровані там, і запрошення прийде туди, де особа зареєстрована. Частина людей є таких, які проживають тут без реєстрації, тоді вони не зможуть проголосувати. Частина людей – це ті, які переселені із окупованих нині територій Донецької і Луганської областей і анексованого Криму. Там теж свої особливості є для того, аби вони мали можливість проголосувати. Тому
В принципі, реєстр виборців вже сформований. Відділи Державного реєстру виборців Копаківський і Зарічний вже надрукували списки, і десь більше 90% виборчих дільниць вже отримали свої списки, вже отримали запрошення на вибори. Ми їх друкуємо, це відділ Державного реєстру виборців, друкуємо ми і передаємо, наголошую, на відділи, на дільничні виборчі комісії. І дільничні виборчі комісії вже розносять, відносять, вручають тим особам, які мають право для голосування і зареєстровані за тою чи іншою адресою. Якщо особа прибула із Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, то їй не треба нікуди, не треба ніяких підтверджуючих документів, вона просто показує відповідний документ, який посвідчує особу, це паспорт громадянина України з відповідною пропискою, іде на до нас, і вони будуть внесені, нагадаю, знову ж таки, до 25 березня будуть внесені в відповідні списки виборців. Ті особи, які внутрішньо переміщені із Донецької і Луганської області, вони також можуть бути і будуть внесені за їх звернення і за їх бажанням до списків виборців, за умови, що у них буде відповідно документ, який посвідчує особу громадянина України, це паспорт, і обов'язково має бути відповідна довідка реєстрації в місті Суми як особа, яка переміщена із Донецької або Луганської областей. Є ще та категорія людей, які можуть змінити місце голосування. Для того, аби змінити місце голосування, ну, наприклад, от особа, яка приїхала з іншого регіону в місто Суми, наприклад, у Відрядження, то вона може бути внесена до списку виборців за умови, якщо вона покаже, знову ж таки, документ громадянина, який посвідчує особу громадянина України, і обов'язково посвідчення про відрядження. Може бути це проїзний документ. Це може бути, наприклад, якщо особа, я вже говорив і наголошую на цьому, особа прийшла, вірніше, приїхала сюди в місто Суми і тут працює, але фактично вона тут не зареєстрована як на постійному місці проживання. То якщо є документ, який посвідчує оренду приміщення, що вона тут знімає, скажімо так, житло і знаходиться в орендних відносинах із власником житла, за таким документом теж може бути внесене в Державний реєстр виборців. Також може бути тоді, коли особа може працювати тут, от живе в іншому регіоні або в іншому місті, але працює тут. Таким чином може подати довідку про те, що працює тут, і також може бути внесена до списку виборців. І хотів би принагідно нагадати всім, що незалежно від того, чи були вони минулого разу в списках, чи не були, все-таки доцільно було би перевірити себе у списку виборців. Для цього кожен індивідуум, який досяг 18 років і є дієздатною особою, зобов'язаний перевірити себе у списку виборців. Для того можна прийти до 25 березня включно. Після 25 березня вже буде значно трудніше. Таким чином, залишається ще декілька днів для того, аби можна було себе знайти в списку виборців. Якщо не знайти, то провести відповідні процедури для того, аби він був внесений в список виборців. Так ось, для цього треба звернутися або за адресою своєї виборчої дільниці, або Ковпаківський відділ Державного реєстру виборців знаходиться на 5-му поверсі, 89-та кімната, а Зарічний, відповідно, знаходиться на 1-му поверсі в кімнаті номер 3. Кожна особа може звернутися за телефоном і дізнатися, чи він є в списку виборців, чи його немає. Такі телефони наступні: 63 27 19, 63 29 39 і 60 01 64. Є ще одна форма, як можна себе перевірити у списку виборців, бо списки виборців формуються в Центральній виборчої комісії. Таким чином, ми, кожен із нас, в принципі, має можливість і має право зайти на сайт Центральної виборчої комісії і знайти себе там в персональному персональній
скринці своїй і знайти своє прізвище. Єдине прохання до тих, хто буде себе там шукати, там треба чітко вказати прізвище, ім'я і по батькові. Дуже важливе питання – це безпека громадян в день голосування, це безпека скриня для голосування, це охорона бюлетенів до голосування і потім, коли їх вже будуть вести до окружних виборчих комісій, наскільки ця безпека гарантована? Я хочу запевнити всіх, що ми створюємо максимально умов для того, аби дані робота була проведена в безпечних умовах і ті, хто буде, скажімо так, реалізовувати своє право виборця, мали безпечні умови. Державна служба з надзвичайних ситуацій перевіряє пожежну безпеку. Національна поліція перевіряє нюанс своєї роботи. Тому я думаю, що проблем із безпекою виборчих дільниць не буде. Тим більше, що за своїми функціональними обов'язками Національна поліція і в нас з ними є тісний контакт, ми проводимо постійно робочі зустрічі і, звичайно, робочі наради. І зрозуміло, що і обласне управління, і відділ міський Національної поліції, вони працюють в цьому напрямку, вони, на мій погляд, працюють дуже добре, вони навіть з ініціативою виходять і до нас також. Тому я думаю, що і виборчі бюлетні, які будуть на збереженні до голосування, перевезення їх до виборчих дільниць і охорона перед голосуванням на виборчих дільницях, власне, самі способи і методи голосування і саме основне транспортування після підрахунку голосів з виборчих дільниць до окружної виборчої комісії. І тут вони будуть зберігатися у цьому приміщенні, яке я не скажу приміщення, я маю на увазі у цій будівлі. Виборчі дільниці 31 березня відкриються о 8 ранку і закриються о 20 вечора. Після 20 вечора, звісно, кожна виборча дільнична комісія буде підраховувати, буде писати протоколи. І протоколи з мокрими печатками і усі бюлетні, які були використані під час голосування, у відповідному стані, запаковані, будуть доставлені до окружної виборчої комісії. Тут будуть прийматися протоколи і, відповідно, після цього дані бюлетні будуть передані на збереження. 1 квітня у нас завершується черговий етап електронного декларування, яка робота проведена в органах місцевого самоврядування міста Сум. Що згідно законодавства, електронне декларування подають посадові особи місцевого самоврядування, посадові особи державної виконавчої влади та керівники підприємств, установ та організацій, які визначені законом як такі, що повинні подавати декларації. Згідно закону, до 1 квітня, тобто до 24 години 31 березня, кожна особа повинна подати до Національного агентства запобігання корупції відповідно декларацію. Декларація, так і називається, декларація про доходи громадянина України. Тому на сьогоднішній день нас найбільше всього цікавить, це цікавить наші працівники Сумської міської ради, керівники структурних підрозділів і їх підлеглі, а також керівники комунальних закладів та комунальних підприємств нашого міста. Тому для тих, хто хотів, хто бажав, навіть було так, що ми спонукали їх, щоб вони цього хотіли, ми створювали ряд умов, які для забезпечення їхніх знань. Тобто ми провели більше десятка занять, в тому числі лекцій, в тому числі із залученням однієї із керівників Національного агентства запобігання корупції з Києва. Це була домовленість на індивідуальних, скажімо так, відносинах, але і вони приїздили сюди, відповідно, за нашим листом, з відрядженням, і проводили абсолютно змістовне заняття з конкретними прикладами. І я думаю, що усі ті, хто навчався, а в нас в кожному структурному підрозділі, як і в цілому по міській раді, закріплені відповідні особи, в більшості це з числа юристів, які, скажімо так, дещо більше, дещо поглибленіше знають ці питання і деякі проблеми. І я думаю, що це ті, які при необхідності можуть надати консультації для
тій чи іншій особі, яка буде заповнювати декларацію. Але хотів би все-таки наголосити, і, мабуть, це буде стосуватися не лише працівників Сумської міської ради, щоб до останнього дня, до останньої години, звісно, не чекали, тому що, знаєте, риса наша така, що ми в останній день, в останню годину, в останню хвилину, і тоді зрозуміло, що таких по Україні є дуже багато, і тоді кажуть, що не могли зайти на сайт НАЗК. Степане Яковичу, дякую вам за нашу розмову.